Ми зібралися тут сьогодні з вимогою припинити бомбардування дітей в Алеппо. Ми виклали понад сотню поранених плюшевих ведмедиків, щоб показати 100 дітей, які потрапили під бомбардування і померли в Алеппо протягом останніх тижнів. Ми сподіваємося, що сьогодні Ангела Меркель скаже: «Досить, і ми, як міжнародна спільнота, більше не можемо стояти осторонь. Ми вимагаємо, щоб Путін зупинив бомбардування і почав працювати в напрямку встановлення миру в Сирії».